він творить мистецтво з будівельного сміття. Житель Вишгорода створює незвичайні скульптури із вторинної сировини. Деякі з них уже навіть встановили в місті. Зараз митець працює над іншими скульптурами. У найбільш неординарній творчій лабораторії Вишгорода побувала Галина Камінська. В руках Олександра Кочубая сміття перетворюється на мистецтво. Все своє життя він займався творчістю, а останнім часом захопився виготовленням скульптур із вторинної сировини. Свою творчу майстерню організував в столярні одного з місцевих ЖЕКів. Це вже відсортоване будівельне сміття, фанера, картон. Ну, виглядає жахливо, але коли його обробити, воно може функціонально нести якусь естетичну нагрузку. Олександр Кочубей розповідає, його скульптури – це не лише про творчість, але й про можливість дати друге життя вже непотрібним речам. Люди роблять ремонт, витягають старі вікна, двері і викидають. А це проблема. Куди його закопувати? Воно буде, ну, тобто це проблема. А коли його розібрати? Фрагмент старої сухої доски, з неї можна щось зробити. В майстерні Олександра вже є макети майбутніх скульптур. Хоча вже створені роботи, майстер продовжує вдосконалювати. Ось це клинове відро незабаром прикрасить скульптуру криниці з лелекою, яка вже стоїть у дворі. Це те, що мало лежати на смітнику, чи гнити десь, чи десь могло згоріти. А через кілька днів буде красиве відро, розписане, зашпакльоване, покрите білою фарбою. Будуть тут всякі квіти. Крім скульптур зі сміття, Олександр створює вироби з глини. Матеріал знаходить буквально під ногами. От це вулканічна глина. Це, бачите, як вона виглядає в сколі, а як вона виглядає в напівобробленому. Тобто це місцевий матеріал, який валяється під ногами і абсолютно не освоєний, як напівювелірний там предмет, наприклад. З глини Олександр Кочубей створить один з найбільших проєктів – скульптуру княгині Ольги. Вона вже цього року з'явиться на набережній міста. Це скульптурна композиція з робочою назвою «Вишгород. Спіраль часу». На верхній частині зображена фігура великої княгині Ольги в давньоруському човні із фрагментом літопису, де перша згадка про Вишгород. А цей декоративний млин із вторсировини вже прикрашає один з вишгородських двориків. Основа винта теж із старого поліпропілену. Лопасті із сусідньої столярки відходи, дубові лопасті. Ну, тут лише фарба із магазину. Поки Олександр Кочубей встановив у місті лише дві такі свої скульптури. Втім, у майстра є ескізи ще мінімум 10 робіт з будівельного сміття. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».